вдячні, Боже, за те, що Ти нас визволив, Боже, від рабства гріха і дав нам нове життя. Ми вдячні, Боже, за те, що Ти початок і кінець, Боже. Ти залишаєш великі справи в нашому житті. І ми Тебе благословляємо, Бог, Ти достойний. Слава Тобі. Це Твоя перемога. Ти, Боже, будь благословен в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дуже чудове служіння. Дякувати Богу, що ми маємо таку можливість бути в Його домі, прославляти Його ім'я, святкувати це чудове свято. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Зараз ми коротенько помолимось, давайте схилимо наші голови, будемо слухати Слово. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі,
що ми можемо чути Твій голос. Ми просимо, Господи, зараз говори до нас, торкайся наших сердець. Господи, допоможи нам бути виконавцями Твого слова. Господи, щоб це слово, воно змінювало нас і змінювало світ навколо нас. Ми про це просимо в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І так, свято Пасхи, або Великдень, або Воскресіння Христове. Я сьогодні буду проповідувати українською мовою, але ви, ті, хто наші, з нашої церкви, ті розуміють і знають, що я вчу українську мову. Я її ще не вивчив. Я її вчу. Тому інколи ви можете почути такі словечки. Будь ласка, не смійтесь. Прийми це так, як коли дитина навчає щось, вона щось таке робить, але ми вчимося. Я вчу українську мову. І я хочу це нагадати і зробити наголос на цьому, що в нашій церкві, я кажу за нашу церкву в Вінниці, оцю церкву Ісуса Назарянина, ми не вважаємо інші мови якимись поганими або гіршими за будь-яку мову. Бо коли ми одну мову привносимо на другу мову, це вже погано. Хочу вам нагадати, а тим, хто ще не знав і не чув, коли Ісус Христос висів на оцьому хресті, ну, не на самому цьому, а на хресті, то надпись, яка була над його головою, була на трьох мовах. На грецькій, на римській і на єврейській. Навіть на мові загарбників, бо Римська імперія на той час була. І було там, що це цар юдейський, наш з вами цар. Тому-то немає мови ворожої або якоїсь поганої, або якоїсь гіршою. Якщо на цій мові проповідуєте Ісуса Христа як Спасителя, то ми можемо чути цю мову. Бо якось дивно так іноді виходить, що сьогодні німецька мова – це гарна мова, бо вони нам допомагають. Але де кілька років тому це була ж ворожа мова. І о диво, з ворожої вона якось стала тепер гарною. Тому-то часи міняються, друзі. А Слово Боже не міняється. Тому-то мова, на якій проповідується Євангеліє, це мова спасіння. Амінь. І якщо ви почуєте тут пісню на іншій мові, на іншій, в смислі, не на українській, або слово, то відноситесь до цього з таким, з розумінням. І так, свято Пасхи, або Великдень, або свято Воскресіння Ісуса Христа. Це головне свято, як сьогодні вже Андрій Валентинович сказав, що це головне християнське свято для християнської віри, це основне, головне, фундаментальне свято. Апостол Павло в посланнях до коринтян в 15 розділі так каже – якщо Христос не воскрес, то проповідь наша марна, марна і віра наша. Амінь, Слово Господнє. Тобто, якщо б Христос не воскрес, якщо б не було цієї події, якщо б Христос не воскрес, то проповідь, тобто, творіть добрі справи, друзі, негарно там вбивати, красти негарно, там, і, ну, в общем, якщо б ви там не проповідали про добрі діла, що все це марно, наша віра, тобто, віра тоді наша марна, тобто, якщо немає воскресіння Ісуса Христа, тобто, нема воздаяння після смерті, нема того, що буде після, то всі наші добрі діла – це марно. Тобто це, вибачте, це, ну, російською, безполезно. Або, ну, пуста трата часу. Ну, якщо б Христос не воскрес,
то чого нам тут зараз нам, ну, сидіть, чого б нам не пойти где-то в ресторані гарно не погуляти? Ну, якщо, тобто, якщо він не воскрес, і якщо нема вічного блаженства, тобто блаженства вічного, тобто насолоди небес, якщо немає цей насолоди небес, то чо нам, чого ж ми себе лишаємо насолоди земною тоді, скажіть? То це нерозумно. Тобто нерозумно себе лишати сьогодні радості в життя. Єш, пей, веселись, гуляй, бо завтра ти помреш. То чого нам тратити час марно, якщо Христос не воскрес? Треба жити по повній, насолоджуватися життям. Так? Бо це ж нерозумно тоді виходить. Чого, ну, чого ми тратимо за, ну, дарма час? Чого ми гроші, які могли б на себе потратити, ми їх тратимо на інших? Ну, на, ну чого? Це ж для себе. Я, мне, моє. Тобто себе улучшай свою жизнь або життя своїх рідних, своїх дітей. Для себе треба жити. Нашу ще для... Якщо Христос не воскрес. Тобто він каже, що якщо нема воскресіння, якщо Христос із мертвих не воскрес, то тоді вся ваша проповідь, все ваше навчання, добра, там, порядності, все це марнота. Якщо нема небесної насолоди, якщо нема очікування небесних благ і щастя небес, то тоді живіть життям і щастям земним, якщо нема того воскресіння. Але Павло каже, що Христос воскрес, а з ним і ми воскреснемо. Амінь. І так, Пасха – це свято перемоги і любові над ненавистю, радості над смутком, миру над війною, довготерпіння над панікою, доброти над злостю, вірності над зрадою. У кого це телефон там дзвонить? Гарний такий. Пасха – це перемога духу над тілом. Колись Таня, допоможіть, будь ласка. Допоможіть, будь ласка. Колись Таня каже, я чув таку, такий вислов такий, що як пастор каже, ну, коли перед служінням, говорить, будь ласка, провіряйте свої телефони, бо іноді хочеться груддю броситися на той телефон, і ти не знаєш, і не можеш в самий момент, як цього виключити. Тому-то на дверях у нас висить табличка, будь ласка, телефони виключайте, оголошення ми робимо, виключайте телефон, щоб таких от не було таких от становищ незручних. І так, Пасха – це перемога духа над тілом, правди над брехнею, життя над смертю. Христос воскрес із мертвих, щоб воскресити і обдарувати перемогою тих, кого смерть, неволя і приниження поглинули. Амінь. І хочеться заспівати, не знаю, зможу чи ні, бо у мене кашель не проходить. По цьому поводу. Христос воскресся із мертвих воскрес, смертю смерть подолав, і тим, хто у гробі, і тим, хто у гробі, і тим, хто у гробі, життя дарував. Амінь. Это старинный гимн, который суть. Он дал життя тем, кто в гробі находился. Мы с вами всі находилися у гробі. Ми, може, були, ну, як живі, але оце от рабство гріха, смерті, вона панувала над нами. І Господь звільнив, своїм воскресінням Господь звільнив нас від рабства гріха, від рабства смерті. В цьому основний зміст цього свята. І, друзі, цього року, як і
минулого, ми зустрічаємо Пасху Христову серед особливих випробовувань, серед страждань, серед знущань, серед зневаги і серед руйнувань в нашій країні. Ми на цій неділі були у Одесі. Минулого тижня Одесу бомбили. Гинули люди. Війна йде. Гинуть люди. Гинуть надії. У людей мрії руйнуються. Але саме сьогодні Господь закликає нас не сумніватися в перемозі світла над темрявою. Вороги бомблять нашу енергосистему, щоб ми залишилися у темряві. Але саме сьогодні Господь закликає нас не сумніватися в перемозі світла над темрявою, життя над смертю, істини над брехнею. І Він, наш Господь воскреслий, запевняє нас у своїй любові та милості до нас. Від Нього, від нашого воскреслого Спасителя, ми черпаємо силу в теперішніх стражданнях. Він – джерело нашої надії. І сьогодні разом з апостолом Павлом і іншими християнами ми кажемо: нас тиснуть звідусіль, але ми не пригноблені. Ми в труднощах, та ми не втрачаємо надії. Нас, бо весь час живими віддають на смерть і за Ісуса, щоб і життя Ісуса було явним у нашому смертному тілі. Амінь, Слово Господнє. Саме тому ми вітаємо один одного цим переможним привітом. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Сьогодні ми будемо читати Євангелія від Матфія, 28 розділ. 28 розділ. Після суботнього вечора, як розвіднілося першого дня тижня, прийшла Марія Магдаліна і інша Марія, щоб навідатися до гробу. І ось сталося великий землетрус, бо Господній ангел, зійшовши з неба, підійшов і відкотів камінь від отвору гробниці та сів на ньому. Був же огляд, вигляд його, мов блискавка, а його одяг білий, мов сніг. Зі страху перед ним затремтіла варта і стала, наче мертва. Та ангел озвався і сказав жінкам: «Не бійтесь, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Немає його тут, бо він воскрес. Як сказав, ідіть, подивіться на місце, де він лежав. Швидше йдіть та скажіть його учням, що він устав із мертвих. Він чекає вас у Галілеї. Там його і побачите. Ось я сказав вам». Вони з поспіхом відійшли від гробниці зі страхом та великою радістю, побігли, щоб сповістити його учнів. Коли ж вони йшли сповістити його учнів, ось Ісус зустрів їх, кажучи: «Радійте». Вони ж підійшли, обняли його ноги і поклонилися йому. Тоді каже їм Ісус: «Не бійтеся, йдіть, сповістіть моїм братам, щоб ішли до Галілеї, там мене побачать». Коли вони йшли, дехто з вартових, підійшовши до міста, сповістив первосвященників про все, що сталося. Зібравшись зі старейшинами та скликавши раду, дали достатньо грошей воїнам і сказали: «Говоріть, що його учні, прийшовши вночі, викрали його, коли ми спали. А як почує це правитель, ми переконаємо його, і він вас не буде турбувати». Тож вони, взявши гроші, зробили так, як їх навчили. І це слово розійшлося між юдеями аж до сьогодні. А 11 учнів пішли до Галілеї, на гору,
куди вказав їм Ісус. І побачивши його, поклонилися, а деякі засумнувалися. Та Ісус, підійшовши, промовив до них: «Дана мені вся влада на небі і на землі. Тож йдіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами во всі дні аж до кінця віку. Амінь. Слово Господнє». І так, після того, як ці жінки, міроносиці, як сьогодні казав Андрій Валентинович, відчували втрату свого вчителя, зневагу, як вони бачили своїми очима, що той, на якого вони покладали все, ну, свої надії, дехто залишив своє життя, свій бізнес, свої сім'ї, свої привичні справи, вони залишили все і пішли за Ісусом, і тут той, на якого вони покладали все свої надії, той, ну, з ким вони зв'язали своє життя, життя лишився. Його розп'яли, він помер, його поховали. І Біблія каже, що вони со слізами на очах. Я можу тільки уявити цю картину. Представляєте, коли всі твої надії, все твоє життя, все руйнується, от буквально все, тобто кінець історії. От є такий вислов: кінець історії. Тобто ти на щось покладав, на дії, ти з чим зв'язав, і тут все рухнуло. От буквально все рухнуло, все зупинилося, і вони з таким, от з такою біллю, з такою от скорботою, розчаруванням, со слізами вони йдуть до цього гробу, але вони чують голос з небес. Ангел їм проголошує: «Не бійтесь! Знаю, бо що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Немає його тут, бо він воскрес». І вмить, ось такий вислов гарний, вмить все змінюється. Сльози смутку перетворюються на сльози радості. Тобто зараз вони, от прямо зараз вони плачуть, бо кінець всьому, а тут, оказується, це не кінець, це початок. Це ані небо стає другим. Смисл, як українською смисл, суть, сенс життя змінюється. Вау! Оказується, смерть – це не кінець. То, що він помер, це не кінець. Він живий. То сенс, все, небо другое, люди другі, жизнь другая. І вони вже тільки чого не плакали, тепер вони з радістю. Вони біжуть, бо змінилося сенс життя. Тому-то воскресіння Ісуса Христа – це змінює сенс життя. Змінюється розуміння смисла, сенсу самого життя. Все стає іншим, світ стає іншим. Тобто він був такий хмурий, смерть, предательство, ну все-все-все, а тут раз – все, радість, бо є воскресіння. Скажіть, будь ласка, а що, римляни вже втекли? Та ні, римляни ще є. Скажіть, будь ласка, учні росіяни? Так, росіяни. Що? Тобто все, вроді би, погано, ще лишається, але є вже радість, бо є нове життя. Під час смерті Ісуса Христа завеса в храмі роздралася надвоє. Це новий етап, період між відносинами між Богом і людиною. Бо настала нова ера відносин між Богом і чоловіком. Нова ера відносин, нове життя, де вже гріх і смерть не кінцевий висновок. Тобто вже смерть каже: «Де твоє жало?» Уже все, це вже не приговор. То, що поставили печать, це символічно, все символічно. Коли привалили камінь, це символіка. Тобто іноді на нашому житті, на твоєму житті, на моєму житті, на нашій країні, друзі, все, денацифікація,
І другая там фікація, і все, вони там ставлять собі приговор. Але останнє слово не за ними. Останнє слово не за врачами, які ставлять тобі сьогодні, може, діагноз. Ні. Бо печать – це печать. Гробу Ісуса приставили печать. Тобто кінець, все. І сьогодні врач тебе каже, все, печать тебе, от тебе онкологія, все, ти смертник, все, кінець. Нам каже, все, України не буде, там, все, печать, все, не буде. Там, або твоя сім'я розпадеться, все, не буде твоєї житті. Або дітей в тебе не буде, все, печать. Але ми бачимо, що кінцеве слово не за ними, не за ворогом душ чоловічих. Кінцеве слово за Богом. І тому-то радість. Чуєте? Радість цього свята, що кінцеве слово за Богом, бо Він Альфа і Омега. Він – початок і кінець цієї історії. Слово Пасхи. Я сьогодні зранку читав, і не хочу сказати, Господи, помилуй. Я сьогодні читав новини нашого ТСН та й другі новини, і іноді думаєш, Господи, що люди, що вони городять? Вони Біблію не читають. Ну, понятно, що вони, навряд ли вони Біблію читають, але за це свято, за Пасху, що таке Пасха. І сьогодні я такий от, як кажуть, откровення. Уже скільки я читаю Біблію, але такого я ще не слышав. Одна із версій, що таке Пасха. Оказується, от эта Пасха сирна, от эта вот сирна, это они так, ну, это не Библия говорит, это люди себе такую фантазию. Говорит, это прообраз горы Голгофы. Я говорю, уже куда ж, уже загнули куда. Ну, понятно, что яйца, кролики, а за святую свинью не читали? Это тоже там написано, что когда батюшка говорит, что священная там ежа, там ковбаса, порося, про свято всього цього. Друзі, невежество порождає мрачні времена. Невежество. Люди не знають, що таке Пасха. У них вообще, к сожалению, нема представлення, а священники этому не учать, тоже, к сожалению. Але Слово Божие нас навчає, що таке Пасха. Вообще, откуда значення слова Пасха? От єврейського слова Песах. Это єврейське слово, яке має значення перехід. Перехід. Слово «Песах» з івриту означає перехід. Бо ангел Божий пройшов мимо єврейських будинків, двері яких було помазане кров'ю пасхального ягня, та зберіг від смерті єврейських первістків. З цього почався події виходу, позбавлення народу Божого від єврейського рабства та перехід до свободи. Вибачте. Тобто це значення праздника Песах або Пасха. Це має глибоке символічне значення для нас, віруючих сьогодні. Бо це прообраз єврейського праздника Песах, коли була заклана ягня, і цим кров'ю цього ягня євреї мазали косяки своїх дверей, і губитель, ангел смерті, коли бачив на косяках дверей цю кров цього ягня, він проходив мимо, і вони залишалися живими. І з цього почався період ісходу або виходу євреїв від єгипетського рабства до нового життя. І Слово Боже нам каже в посланні 1 Коринтян, 5 розділ. Пасхальний агнець став для християн прообразом Ісуса Христа, який, наче невинне ягня, принесений в жертву за гріхи цього світу. Ми читаємо перше послання Коринтян, 5 розділ. Бо Пасха наша, Христос, принесений за нас у жертву. Наша Пасха – це Христос, який принесений за нас жертву. Як те ягня, яке було заклано, і його кров'ю помазані косяки дверей, так і Ісус Христос був закланий за наші гріхи, щоб ми з вами не загинули, або щоб ми мали життя і життя вічне. Але це не кінець. З цієї Пасхи, з цього Песаха, починається період, або я період українською,
Період виходу або ісходу із того рабства, якого вони жили. Так і для нас Пасха, Песах, Воскресіння – це початок нового життя, коли ми були рабами гріха, а тепер ми становимося свободними, вільними в Господі, бо Бог нас звільняє через цю подію, через Пасху, через Воскресіння Ісуса Христа. Всі, які були рабами гріха, можуть, якщо вони в це повірять, якщо вони помажуть свої косяки, свого серця, якщо вони приймуть Ісуса Христа своїм Господом Спасителем, вони стають вільними, Бог їх звільняє, Бог дає їм нове життя і починається період виходу, тобто період звільнення і переходу у нове життя. От яке значення має слово Песах, має Пасха. Друзі, ми розуміємо, що диявол, який є враг людських душ, руками Пілата, тобто земної власті, убив Ісуса і поставив печать. Так є. Тобто диявол руками Пілата вбив Ісуса і поставив печать. А сьогодні руками правителів віка сього убивають наших рідних, наших близьких, наших друзів. Україну вбивають. Диявол вбиває твоє здоров'я, твою сім'ю. Але це не кінець, так як останнє слово за Богом. Пам'ятаємо про це, друзі. Коли ми святкуємо Пасху, ми просимо Його, воскресний наш Спаситель, перетвори наші сльози смутку на сльози радості. Воскреси нашу Україну, дай нам перемогу, дай нам можливість радісно святкувати і жити не лише в день Пасхи, Великодня, а й щодня. І сьогодні наш Спаситель приходить, щоб узяти нас за руку і вивести з того аду, в який хоче загнати нас ворог душ людських. Для нас і для цього світу Пасха нам нагадує, що Христос воскрес, а з ним і ми воскреснемо. Це нагадує нам, друзі, це свято нагадує нам, що після свого воскресіння він очікував своїх учнів не біля могили, як на слідущу неділю, куди пойдуть некоторі християни. Він сказав, прийдіть на мою гору. Почуйте, друзі. Після свого воскресіння він сказав, прийдіть на мою гору. І ми з вами читали. Я ще раз хочу прочитати. А 11 учнів пішли до Галілеї на гору, куди вказав їм Ісус. Він не сказав їм іти на могилу, де він був. Він не казав їм іти і радуватися, або там відмічати на могилу, як некоторі ходять на могили до них туди. Своїм ученикам, якщо ти учень Ісуса Христа, він сказав тебе йти на гору. Гора – це прообраз церкви. Вообще, гора Сіон – це теж прообраз церкви. Тобто він сказав своїм учням йти, це нагадує нам, куди нам треба йти. Коли ти розумієш, що Ісус воскрес, не треба йти. Друзі, я це дійсно вам кажу, що добре, коли ви наглядаєте за могилами своїх родичів. Але це треба робити не неділю, коли церква збирається для того, щоб прославити воскреслого Христа. Це можна зробити понеділок, вторик та в будь-який інший день. Але в день, коли Христос воскрес, треба йти на святую гору і там Його прославляти. І там очікувати від Нього слово, бо там, іменно Він там сказав, ідіть по цьому світу і проповідуйте Євангеліє, проповідуйте, що я воскрес, проповідуйте, що це не кінець, це початок нового життя, що ви можете жити в радості
Це нагадує, це свято нагадує нам, віруючим, чим нам треба займатися. А невіруючим це свято нагадує, що буде воздаяння, друзі. Тому-то, якщо в залі є ті люди, які ще не покаялися, це нагадуванням, що за всі наші справи, за всі наші діла, що смерть – це не кінець, що буде ще і воздаяння є. Що ми всі перестанемо перед Богом свій час, воскреснемо, і одні получать нагороду, а другі, якщо вони не повірили. Ви знаєте, що дуже дивно, і в цьому є велика милість Божа, що Господь не буде наказувати, так каже слово, не за те, що ми там якісь справи робили чи не робили, чи погані робили. Наказання буде за те, що не повірили в Його любов. Тобто наказання буде не за ваші гріхи, які ви робили, а за те, що ви не повірили, що вони можуть бути прощені. Є різниця, да? Не за те, що ти то і то зробив, а за те, що ти не повірив, що це може бути прощено через Його любов і жертву Ісуса Христа. Бо Він віддав своє життя і воскрес для того, щоб ти мав нове життя. Слава Йому за це. Амінь. Давайте встанемо. І помолимось. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за це чудове свято Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Ми дякуємо, що Ти дарував нам надію на вічне життя, життя з Тобою. Ми дякуємо, Господи, що Ти даєш надію цьому світу, що їхні гріхи будуть прощені, що Ти переміг смерть, переміг гріх, Господи, і даруєш цю перемогу всім, хто в неї повірить. Ми благословляємо ім'я Твоє. Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.